Дніпрянин Віктор Малков був мобілізований у 2014 році. Служив у 93-й бригаді заступником командира взводу. На Донбасі брав участь у різних військових операціях, серед яких визволення Дебальцевого та оборона Донецького Литовища. Каже, війна добряче позначилася на здоров'ї, зокрема втратив чимало зубів. Аби повернути ротові посмішку, долучився до пільгової стоматологічної програми для атовців. Звернувся з проблемою, що у мене були відсутні зуби. І по програмі мені поставили імпланти, там, здається, 8 імплантів. Я задоволений, питань немає. Щоб отримати безоплатну стоматологічну допомогу військовим, потрібно зібрати пакет документів. Серед них мають бути довідка про участь в АТО та посвідчення учасника бойових дій. Серед послуг, які надають військовим – пломбування, протезування, імплантація. Учасникам бойових дій АТО проводиться дентальна імплантація з послідовим протезуванням. За минулий рік, наприклад, було імплантовано 60 чоловік, яким було поставлено 152 імпланти. Програма стоматологічної допомоги атовцям працює у Дніпрі вже 5 років. Місто ділиться успішним досвідом з іншими регіонами. Цього разу за практичними порадами приїхали харківські колеги. Дуже просунулося в принципі в цій програмі, і в нас в Дніпрі абсолютно будь-який військовослужбовець може прийти до комунального закладу і полікувати безкоштовно зуб за рахунок міста. Ми хочемо перейняти опит і узнати, як це можна зробити у нас в місті. Так як ми єдинственна клініка, будемо так говорити, государственна, яка може оказувати цю допомогу. Цьогоріч у Дніпрі на муніципальну програму стоматологічних послуг атовцям з міського бюджету виділено 2 мільйони гривень. Вікторія Вахрушина, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».